До людей звернутися. Популізм у вас. Це оце якраз торгівля на крові, пане Анатолію. Я зараз не говорю про торгівлю. Ми знаємо, що зараз мільйони стволів нелегальних на руках. Знаємо. Так от цю проблему вирішити, а не додавати до цих стволів спокійно. Ще мільйони. І тому я прямо відповідь на це питання. Ви ж не на виборах, ще раз, ми ж в студії. Пане Володимире. Ви на виборах, от тому ви займаєтесь популізмом. І тому я проти того, що може призвести до гибелі людей. Пане Володимире, не психологічно. Цю проблему вирішити. Ви себе не будете стримати, що перебуваєте, врешті-решт? Ви серйозна людина. Вам вже за 50, ну, вроді вже серйозний, ну, не пацан. Ви ровісники. Ну, так я ж не перебуваю у вас, я ж говорю. Переходимо на особистості. Ну, що у вас таке зло, да?